Слава Ісусу Христу! Як бачите, сьогодні я вирішив записати це відео трошки в інший спосіб, поставивши головним героєм не самого себе, а ту царицю неба і землі, яка і сьогодні приносить нам вістку від свого сина. Тобто, ви бачите скульптуру Фатімської Матері Божої. Для тих, хто не знає, хочу сказати, що перше таке об'явлення Матері Божої, яке світ признав і яке принесло великі перестороги, це є 13 жовтня 1917 року. По-іншому, Мати Божа пізніше скаже, що це є ознака, яка вказана в об'явленні Івана Богослова, жінка одягнена в сонце, що саме ця подія 13 жовтня 1917 року є подією, про яку говорить Іван Богослов в своєму об'явленні. Хочу звернути, що вона тоді об'явилася трьом дітям, але вона Луції особливо, яка, по крайній мірі, ще в 1988 році жила, вона постійно об'являлася і говорила свою волю. Сьогодні би хотів до вашої уваги довести таку історію, інформацію, сказану Матір'ю Божою ще 13 жовтня 1988 року в Фатімі. І вона називається, я її так назвав, і в принципі так і Мати Божа казала, «Пресвята Богородиця відкриває запечатану книгу Агнця». Вона сказала так: «Я розкриваю для вас запечатану книгу. Секрети, які є у ній, можна виявити. Я формую, готую вас, щоб ви були готові до тих великих подій, які чекають на вас. Лише в такий спосіб ви зможете сповнити ваше завдання, вашу важливу місію на землі. Ті великі постаті відступництва, яка тепер шириться всюди, ви мусите бути міцно вкорінені в правдивій вірі і відважно свідчити віру. В тяжких теперішніх часах і бідах, і нещастях, які ви переживаєте і ще будете переживати, ви мусите виявити знаки мого миру і моєї материнської опіки і любові. В часах великого покарання, який світ переживає і входить, ви мусите допомагати усім, хто йде цією дорогою, молитвою. З великою надією, віддавши себе на Божу волю і Божу поміч. Моє світло буде постійно збільшуватись, щоб сповіщати прихід Ісуса, князя миру і справедливості, який усе відновить і перемінить. Я взиваю до вас усіх. Мої слова, вірити моїм словам і мої послання. Відкрите для мене ваші серця. І живіть в мирі і в ласці Божій. Я цариця Святої Вервиці, і я благословляю вас знаком моєї повної перемоги. Це ваша година. Це вже година публічного свідчення. Свідчить про любов. Любіть ваших братів таким серцем, як сам Ісус із моїм материнським серцем любить вас. Любіть усіх, а особливо тих, що віддалені від Бога, найбідніших та потребуючих, які найбільше сьогодні терплять. Любіть моїм серцем грішників, які йдуть лихою дорогою відкинення Бога, дорогою атеїзму, ненависті, насильства і нечистот. Нехай ваша любов сходить, як моя, як ліки на багато відкритих і кровоточивих ран. І таким чином ви будете творцем миру, спільноти і великого братерства. Свідчіть про молитву. Завжди моліться і чим раз більше. Моліться на Святій Вервиці. Пропагуйте і творіть молитовні групи, вечірники між священниками і між мирянами. А перш за все творіть родинні вечірники. Як бачимо, сьогоднішня ситуація у світі допоможе нам і допомагає творити ці особливо родинні церкви.
Тому слова, як ніколи, сьогодні актуальні Матері Божої. Отже, творім ці родинні вечірники, молитовні групи із наших сімейних, і у наших сім'ях, які будуть ліками проти тих великих бід, які загрожують життю християнських родин, узаконення абортів, протизаплідних засобів, розлучення, носіння зброї і багато-багато інших капканів, які сьогодні і тоді були у світі. Вашими молитвами разом з моїми, вашою Небесною Матір'ю, ви можете зробити великий дар, зміцнити людські серця і навернути їх до Бога. Кожного дня молитвою ви можете відігнати від себе, від вашого краю, від вашої родини, від вашої країни багато небезпек і лих. Будьте свідками милосердя. Сьогодні ви повинні бути передусім великою і надзвичайною ознакою Божественного милосердя. Нехай ваші серця будуть подібні до Ісусового серця. Добрими, терпеливими, лагідними, покірними і милосердними. Таким чином ви будете як світло Божественної любові, за яким підуть усі дорогою спасіння. Згадаю, що Ісус сказав, ви світло для світу. Отже, світло має світити. Не судіть і не засуджуйте нікого. Ваш обов'язок спасати. Спасати над природною силою ваших молитов і ваших терпінь, і вашого самопожертвування, як найбільше людських душ, щоб вони повернулися з дороги гріха. Чудо милосердної любові Ісуса можна буде осягнути саме тепер, саме в цих непростих часах. А це буде тріумф мого непорочного серця в найбільшому тріумфі милосердної любові Ісуса, який зміцнив цілий світ і приведе його до нової ери любові, святості і миру. Мої улюблені сини, це є ваша година. Тому ви всі будете покликані чимраз більше терпіти. Ісус кличе вас іти за ним на Голгофу. І сьогодні це актуально у цей страсний тиждень. Я бачу, який це великий хрест, який ви будете і вже несете. Але я є близько. Я є з вами. З материнською ніжністю. Будьте мужні. І не дозволяйте, щоб вас перемогло якесь лихо чи горе. Мій противник сатана часто ранить вас, використовуючи ваших друзів і близьких. Такі тепер надійшли часи, коли тих священників, які шанують мене, слухають мене, ідуть за мною, висміють, ганблять, і противляться інші священники, яких я все одно люблю моєю особливою материнською прихильністю і любов'ю. І ради того ви покликані війти до міста Гефсиманії з Ісусом, вашим братом, який хоче через вас полегшити своє внутрішнє терпіння, внутрішню агонію. Тоді ви також відчуєте гіркоту його чаші і синівським відданням волі Божій повторите за ним. Отче, не моя, але твоя воля хай буде. Готуйте себе до невимовних терпінь і страждань, коли вами знехнуть ваші найблизькі друзі, коли не будуть вас підтримувати, коли відкинуть вас настоятелі, коли будуть вас переслідувати ті, які приєднаються до секретних когорт масонерії і сатанізму і підуть на компроміс із світом. Це час, коли треба мати відвагу сміливо свідчити слово Євангелії і сів правди Христової віри, єдності і нероздільності. Мусимо викривати будь-яку підступність, перемогти хитрі і витончені пастки, відкинути будь-який компроміс духом світу і показати добрий приклад вашої вірності Христу
і Його церкві. Надійшли часи, коли розп'ятого Ісуса ви повинні любити і прославляти. Носіть Його в своєму серці. Завжди і всюди. І показуйте Його всім, як єдиного Спасителя і Відкупителя. Для цього зіпсованого покоління людства немає іншого спасіння, як одинокий Ісус Христос розп'ятий. Не піддавайтесь страхові. Надійшли часи, коли ви мусите жертвувати собою. Вас будуть переслідувати. Будуть навіть такі, які обмовляють, будуть обмовляти вас, зневажати і відкинуть вас. Вони будуть думати і вірити, що роблять велику послугу, яка подобається Богові Всевишньому і мені, непорочній матері. У таких темних і похмурих часах виходить у найбільшу і найтяжчу фазу очищення. Незабаром церква буде терпіти від жахливого переслідування, якого ніколи перед тим не було. Всі переслідування, які церква переживала від часу Вознесіння Ісуса Христа, були тільки репетицією в порівнянні з тим, що чекає церкву і людство в теперішні часи. Пресвята Богородиця продовжує. Жийте з надією. Переживайте ту дорогоцінну годину зі мною, з вашою ніжною і дбайливою матір'ю, переносячи терпіння і муки, які жертвоприношення є як жертвоприношення Небесному Отцю за спасіння людства. Бо хто витерпить аж до кінця, той буде спасений, так казав мій син. І ці слова записав апостол Матей, 24 главі, 13 стих. Отже, будьте свідками живого Бога. Ідіть з ним на Голгофу, щоб разом з ним розп'ястися у своїх гріхах, пристрастях, разом з ним і воскреснути, тому що він переміг. Переміг пекло, гріх. І сьогодні ми маємо йти з ним, як той киринейчик, який ніс його хрест. Ці хрести, які сьогодні нам даються, це в першу чергу великий період очищення, великий період свідчення того, що ми з Господом. Ми сьогодні своїми терпіннями, молитвами, жертовною любов'ю можемо спасти дуже багатьох людей. Хотів би сказати, що сьогодні Мати Божа говорить такі слова, що як за часів Ноя йшов без перестанку дощ, так сьогодні без перестанку падають душі у пекло. Рятуємо їх. Тому що фактично сьогодні пекло порожнє від демонів, бо вони знаходяться тут на землі. Ще раз наголошую, ми можемо це перемогти вірою, надією, любов'ю, терпеливістю і великою довірою до Спасителя, який ніколи нас не залишить. Слава Ісусу Христу!